Тетяна Рак із Бобринецького району самотужки виховує 4 дітей. Другий місяць жінка не отримує соціальних виплат, родину від голоду рятує господарство. У нас курі, качки, гусі, ну там кролики є закриті, і гусі, ой, кози, і 35 соток городу. Та підробіток. Ну, якщо гукнуть на роботу, хтось, то підемо, підзаробимо, купимо крупису. Чому не приходять по 2000 гривень на дитину вже другий місяць, жінка не знає. У соцмережі натрапила на цілу спільноту обурених мам. Тож ініціативною групою пішли до чиновників з'ясовувати, де гроші. Подала на одиноку матір і тепер питання в мене, чи отримаю я. Гроші будуть, але коли невідомо, затримка виникла через зміни в законі. Нові умови нарахування виплат Кабмін затвердив, а механізм не розробив. Як тільки з'явиться програмне забезпечення, на всіх заявників, які були звернення з 1.07 по сьогоднішній день і далі, будемо робити офіційні запити. Якщо у вас доходів ніяких немає, якщо ви матимете право, допомогу як одинокій матері вам буде призначено і виплачено. І це триватиме лише півроку. Потім діятимуть нові умови отримання пільг. Їх урядовці вже затвердили. Далі, аби отримати допомогу, мами-одиначки мають або працювати, або стояти на обліку в центрі зайнятості. Жінки кажуть, це неможливо. На весь Бобринецький район лише 8 вакансій. Але з них 4 вакансії – це для інвалідів, зареєстровані в нас. Для жінок на сьогоднішній день у нас вакансії відсутні. Людина без освіти, якщо вона свише 35 років, вона до нас може звертатися тільки в пошуковий період, а офіційно перебувати на обліку – ні, якщо вона не має взагалі трудового стажу. Під дію цього нормативу підпадає і Дарина Крамаренко. Вона теж із району, виховує 5 дітей. Жінка жодного дня офіційно не працювала. Тож за півроку залишиться зовсім без державної підтримки. У мене дитині 3,5 роки. Садочок у нас не працює. Потім дитині 6 років. Тобто я не можу їх залишити вдома. Старші діти теж навчаються, хлопчик мав іти в технікум. Я думаю, наша влада не мала права на час карантину робити такі зміни. Вдіяти нічого не можуть, констатують чиновники, виконують вказівки міністерства. Ну, жінка має шукати роботу, забезпечувати себе роботою, перш за все. Тому що держава не може всіх забезпечувати. Мабуть, із цього і пішов такий підхід. Але від таких аргументів, кажуть мами-одиначки, їм не легше, грошей немає, а за кілька тижнів розпочнеться школа. За що зібрати дітей на навчання – не знають. Приблизно до 10 це точно треба. Це щоб всіх взуть, вдіть. Олена Данилишин, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини СІБІН. Додаткову довідку про те, що дитина не хворіла на коронавірус та не контактувала з хворими, вимагають у школах Кропивницького. Про це повідомляють батьки у соцмережах. Ситуацію прокоментувала начальниця управління освіти Лариса Костенко. Посадовиця каже, наразі довідки не обов'язкові, але цілком можливо, що така вимога з'явиться. Поки у школах проводять опитування батьків, серед питань, зокрема, чи їхня дитина контактувала з хворими на ковід та чи тестувалася на коронавірус. А зараз рекомендація міністерства, що класні керівники повинні провести будуть опитування. І в нас є анкета для учнів, але обов'язково, щоб батьки дали правдиву інформацію, але якщо наша комісія міська ТКНС дасть доручення, щоб все ж таки були довідки, то ми будемо всі рекомендації виконувати. А от як ставляться у місті до потенційної вимоги з боку адміністрації шкіл Кропивницького надати довідку про те, чи хворіла дитина або ж хтось із членів родини на ковід, запитаємо у батьків учнів. Ну, я думаю, це нормально. Щоб не заражала інших дітей. Мені здається, краще, щоб була справка. Да. Я думаю, що так. Для безпеки, в першу чергу. Щоб отримати цю довідку, хай предоставлять тест дитині.
Ну, тут вот именно финансовые больше вопросы, понимаете? Если бы находили такой золотой компромисс, то это было бы хорошо, чтобы и семья могла обезопасить и себя, и окружающие детки, которые будут в школе учиться, будут знать, что я отдаю ребенка в школу. Она с удовольствием ждет, кстати, пойти в школу, но будет неприятно, если они пойдут и через 2 недели заболеют все. То есть как кто-то из ребенка окажется больной и заразит всю школу. Сейчас еще начнется ажиотаж, все родители нервно побегут делать эту справку, будут огромные очереди. Также на работе нужно брать несколько выходных для того, чтобы пройти это все. То есть, ну, это очень сложно для родителей, как финансово, так и по времени. То есть я против этого. Ну, ви знаєте, якщо, скажімо, наприклад, міськрада оплатить це тестування, то я не проти. Наприклад, чи хворіти чи ні, це дуже класно. А так, це дуже дорого. Я вважаю, що за кошт самих батьків період підготовки до навчального нового року це просто кістонсенс. Довідку отримали дуже швидко, записались в електронну чергу до терапевта. Проте я думаю, що вона не є актуальною, тому що як можна надати довідку про те, що дитина здорова, не перехворіла на ковід, не контактувала з хворими на ковід, але не обстежити ні батьків, ні саму дитину, не взяти маски, аби провести тестування. Тому я думаю, що ця довідка – це просто чиясь примха. Ти дуже незвичайна дівчина. Ну і на тому мерсі. Так проходять технічні репетиції сучасного театру «Сатири» із Кропивницького. Нині працюють над гротескною комедією «Не вір очам своїм». Тетяна Ковальчук у ролі гувернантки сьогодні відпрацьовувала образ і діалоги своєї героїні. Ой, ну вона інтересний персонаж такий у мене. Ну, вона така вітряна, така умна. Вона знає, що вона хоче від життя. Вона строїть плани. Не завжди знає, як правильно. Ну, не завжди правду знає, але уші вона має. За півтора року існування аматорського театру його актори показали глядачам обласного центру 5 вистав. Усі вони комедійного характеру. Нині трупа готується до участі у фестивалі «Вересневі самоцвіти». Уперше. Я впевнений, що на «Вересневих самоцвітах» ми представимо доволі таку серйозну виставу. Це комедійна вистава, і мене тішить те, що на рівні тих театрів, які приїздять до Кропивницького в рамках «Вересневих самоцвітів», а це національні театри, дуже відомі театри, ми маємо змогу дати виставу і заявити про себе. Цьогорічні «Вересневі самоцвіти» – ювілейні Всеукраїнському фестивалю театрального мистецтва «50». Головний режисер Сергій Компанієць розповідає, на професійній сцені театру імені Кропивницького виступатиме чимало аматорських колективів. Професійний український театр, він виник із театру аматорського, і ми приділили цьому теж велике значення при підготовці до фестивалю. Частіше за все вони були залучені до програми «На хуторі Надія», але в цьому році вони будуть масштабно представлені самі на сцені цього театру, біля поруч з яким ми стоїмо. Окрім театральних колективів, відомих не лише в Україні, а й за її межами, до Кропивницького з'їдуться імениті письменники, художники та музиканти. За задумом режисера, «Вересневі самоцвіти» мають стати ще масштабнішим всеукраїнським фестом. Триватиме він із 23 по 27 вересня. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, Артур Переханян. Телевізійні новини CBN. Камери спостереження встановлюють у парку «Новоукраїнки», аби жителі в онлайн-режимі могли стежити за тим, як триває будівництво у місті скверу на Соборній. Наразі на території зносять колишній гараж, де монтують старі каруселі, лавки, урни, бордюри та залишки асфальту. Далі підрядники вирівнять ґрунт і прокладуть комунікації. У парку планують встановити сцену, пішохідний фонтан, дитячі майданчики та вбиральні. Ідея створити у Новоукраїнці сквер на Соборній виникла 2 роки тому. Її підтримала міжнародна програма USAID «Добре».